тільки що зробили пропозицію, від якої не можна відмовитися. Ти мені, а я можу почати ще? Давай. А коли мені сказати? Махни рукою. Здається, вже мав почати, так? На моєму камінні море, це моя достатня причина, щоб у радості і у горі, і за інших можливих чинників, щоб чекати занесення в сонми із собою і алкоголем, щоб ховатися від безсоння і щоб гоїти рани болем. Це камінне на цьому березі, в неоліті упалі зорі, так безжально обиті у березні, в безнадійно холодному морі.